Напередодні у прес-центрі ОВА відбулося обговорення особливостей процесу адаптації до вимог закону України про медіа. Від початку незалежності України зареєстровано 311 засобів друкованої масової інформації. Зараз Національна рада на засіданнях, і там є багато питань, які стосуються всіх, в тому числі друкованих, в тому числі онлайн і так далі. І ви побачите, що десь по 20-30 питань щодо реєстрації друкованих, що за кожного засідання. Ну, хочу сказати, що в нас в Закарпатті, вона Карпати і ГАСО, дякую, що вони встигли в числі перших, маємо друга чи третя видання, яке було зареєстроване в Національній Раді. Основна мета зустрічі – почути пропозиції медійників та напрацювати механізм врахування інтересів локальних медіа. У пріоритеті – лобіювання тих питань, які дійсно важливі для регіональних ЗМІ. Вважаємо за потрібне, що варто ще раз на них наголосити. Це питання реєстрації засобів масової інформації. І ті питання, котрі виникають у нас в зв'язку з тим, що на території області проживає дуже багато національних спільнот, у котрих є свої природні бажання вносити якісь корективи в цей закон, тому що він їх безпосередньо стосується. Під час обговорень спеціалісти акцентували увагу на основних питаннях імплементації закону, нагадали чинні мовні квоти та застерегли від можливих порушень під час ефірів. Наприклад, грубі. Повторна відмова у проведенні перевірки впродовж останнього року. Це належить до грубих. Поширення закликів до насильницької зміни, повалення конституційного ладу України. Ну, це воно переноситься. Це порушення закону, розв'язування або ведення агресивної війни або воєнного конфлікту, порушення територіальної цілісності України. Це є такі поширення висловлювань, що розпалюють ненависть, ворожнечу чи жорстокість до окремих осіб чи їх груп. Особливу увагу спікери звернули на релігійні та мовні аспекти. Ця квота промовлення національними спільнотами, мовами національних спільнот, вона може бути десь дискусійна, то мовлення якраз випускання в ефір церковних служб, котрі дійсно проводяться мовами національними, ну, це природнє питання. Тому що, ну, навряд лі комусь прийде в голову перекладати латинську месу або там якусь іншу. А тут, де є мовлення мовою національної спільноти, це мова йде про реформатську церкву, якраз таке питання загострюється. Учасники зустрічі також мали змогу поставити свої запитання стосовно певних аспектів імплементації закону про медіа, зокрема з урахуванням особливостей нашого регіону.